Пані Давинове, розпочався у нас поєдинок між колективами Checkpoint та агентство індустріального маркетингу. І, напевно, що найбільш в цьому цікаве є той факт, що це, по суті, є поєдинок двох граючих тренерів. Євгена Задорожного із агентства індустріального маркетингу, він же за сумісництвом тренер національної збірної України по міні-футболу. Та Максима Ріпе, дуже відомим, особливо на нашому турнірі, тренером Чекпойнту. Склад команди Чекпойнт. В'ячеслав Капітон, номер 25, Сергій Клименко, номер 8, Михайло Парінов, номер 3, Руслан Пиріжок, номер 20, Віталій Рахно, номер 9, Максим Ріпа, другий номер, Сергій Сабадаш, номер 23, Олександр Савушкін, номер 11, Євген Сологуб, номер 7, Віктор Степанюк, номер 6, В'ячеслав Фирук, номер 88, та Євген Шрон, номер 10. Склад команди. Склад команди агентства індустріального маркетингу. Олексій Кобець, номер 23. Станіслав Крутнох, номер 12. Данило Кулик, номер 99. Петро Лисовський, номер 78. Олександр Лисюк, 17 номер. Володимир П'ятенко, номер 9. Микита Слесарів, номер 21. Роман Снігур, номер 7. Максим Солондина, номер 33. Олександр Шамда, номер 1. Віктор Шевченко, номер 3. Юрій Щирі, номер 10. Та Євген Задорожний, номер 23. Ну і, як я вже казав, тренерське дербі, так би мовити. Без праворуч. Солонина. На ліворуч. Слесарів. Пас назад. Так от. Агентство індустріального маркетингу досить відомі на нашому турнірі. Плані. Досить відомі в нашому турнірі. Виступами грали минулого літнього сезону в дивізіоні Select, але медалей там не здобули. Взагалі був дуже жорсткий сезон, там тоді лютий Genius Marketing був, Ло Шевроле. Сильні-сильні були опоненти, а їм тоді ще не був таким сильним. Але потім спромоглися вони. Стійка. Спромоглися вони. Праворуч. І на Ріпові йшла передача, не пройшла. І тепер контратака зі сторони агентства індустріального маркетингу. Спроба пробувати від капця, не точно. Ну, звичайно, аут. Солнина, праворуч. Ріпа. Ріпа з м'ячем. Ріпа. Перехоплення від Кулика. Так от. Потім Аїму вже в нас зимою. Вже пробували себе в голді. Пробували себе в голді, хлопці. І, ну, також медалей не отримали, але шороху навели, да ще й такого, ух якого шороху навели, але знову ж таки не здобули, але ось зараз чекпоінт забиває і виходить вперед. Ну, чекпоінт вперше бере участь в нашому турнірі, до цього вони грали виключно на Федерації футзалу міста Києва, у другій лізі, якщо я не помиляюсь. І ось зараз подивимося, що вони зможуть протиставити. Куди вони потраплять? В Сілвер, в Голд чи в Суперлігу? Ну, на Суперлігу, я думаю, ще замахуватися рано, при всій моїй повазі, і до Максима Ріпи, і до самої команди. Але тим не менш, команда досить збитенька, і думаю, що досить хорошу гру вони зможуть продемонструвати. Фол зі сторони чекпоінту перший.
спроби було пробити невдачно. Задорожний. Набирає швидкістю. Задорожний, задорожний на прихопленні, задорожний обігрує Ріпу, задорожний. Задорожний. Задорожний буде пробивати. І задорожний робить рахунок. 2-0. Перепрошую, задорожний робить рахунок 1-1. Ось так от, пані та панове, задорожний рахунок зрівняв. У фол. Пас правую руч. Нову. І аут. Шамдан перший на м'ячі. Аут. Центр. І буде удар. О, що ти маєш? Ліворуч, Солона. Хто, чесно кажучи, є фаворитом у цьому протистоянні? Я не знаю. Я не знаю, за Ріпою стоїть величезний сумрачний тактичний геній, його, власне кажучи, величності. І, ну, якби ця людина, яка... Фол, фол зі сторони Іма. Стоїть величезний тактичний геній, і, власне, людина, яка натренувала свого часу і ДТЕК у нас до неймовірних вершин. І чекпоінт, ну, тобто, сильно. Сильна. Дуже сильний в плані тактичному. Ця людина і грає, і завжди додавляє розуміння на футбольному полі. Ну, прям страх. Задорожний, задорожний, задорожний. Буде пробивати задорожний? Ні. Фол. Фол проти задорожнього. Солонина. Снігур. Солонина. Так от, а стосовно Євгена Задорожнього, то це якби також людина, ну, з найменшим розумінням того всього, як це все відбувається, як це все має відбуватися. У дотик непогано Солониною. Солонина удар? Не точно. Бо, власне кажучи, ця людина не Солонина, а Задорожний. Я тренером національної збірної України по міні-футболу. Але знову ж таки, тут є свій нюансик. Тренер України, тренер по міні-футболу і тренер по футзалу – це трошечки різні речі. Якби міні-футбол – це формат 6, футзал – це формат 5. І... Задорожний, так, звісно, футзал, ну він знає правила футзалу, я абсолютно в цьому переконаний, але от, ну, Солонина віддавав на Задорожнього невдачно. Контратака зі сторони чекпоінта, Шамдан залетіла. Два один, чекпоінт. Чекпоінт виходить вперед. Чекпоінт уже виходить вперед. 2-1. І що тут буде? Закидання. Пас праворуч.
Солдина. Праворуч. Щерін. Щерін. Солнина. Солнина проходить, йде праворуч на слесарів. Слесарів. Щерін п'ятою! Подивіться на цей м'яч. Подивіться на цей асист. Два-два цей рахунок, пані Дабанова. Ріпа. Праворуч. Солнина. Шамдан. Солнина. Солнина обходить ріпу. Давав передачу. Аут. Шамдан. Закидання. Ріпа. П'ятою назад. Новий ріпа. Праворуч. Ріпа назад. Закидання. Шамдан перший на м'ячі. Центр. Ріпа. Праворуч. І удар. І Шамдан на місці. Зіткнення. Зачалі воруч. П'ятенко. Пусті ворота не влучає. П'ятенко. Оце так-так. Оце так-так, пані Табанова. Закидання на ріпу не пройшло. П'ятенко. П'ятенко назад. Послизнувся на м'ячі. Шевченко. Ліворуч. Закидання. І удар буде. Шевченко завадив, розвертається. Шрам. Робить рахунок 3-2. І, пані та панове, щось мені здається, що це далеко не повний перелік забитих м'ячів, які ми з вами сьогодні ще побачимо. Кулик. Кобець на задорожнього. Солнина в центр на Кулика. Аут. Центр. М'яч виходить в аут. Дорожний. Дорожний віддає на Солонину. Солонина розвертається. Солонина. Кобець. Задорожний. Задорожний праворуч на Солонину. Солонина віддавав. Заблоковано цю передачу. Аут. Задорожний. І Колик рахунок зрівнює, пані та панове. 3-3. Солонина. Солонина з м'ячем на задорожнього. Задорожній віддає праворуч. Там уже в підкаті стелився Петро
Пропишу, там під Каті столи, все. В'ячеслав Ферук. Так, і Даня, Кобець головою. Солонина. Кобець. Солонина. Аут. Кулик. Назад. Кобець. Дотик. Кулик. Ну, Солонина. Солонина. Задорожний. Задорожний. Ліворуч. І пас назад на Кулика. Кулик. Праворуч. Солонина. Солонина. Фол. П'ять фолів у чекпоінту. Зараз Солонина буде пробивати. Удар влучає в Шраба. Дрожний втратив м'яч. Ух, непогано як залишив. І вперед спроба піти. Дорожний ліворуч на Кулика. Кулик. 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 Задорожний. Задорожний. Знову на Кулика. Кулик розвертається. І Солонина. Удар. Кутовий. Задорожний. Задорожний з м'ячем. Фол. Шостий командний фол. Жовту картку отримує Максим Ріпа. Зараз мова з арбітром. Задорожний. Дорожний. І Кулик. Забити не зумів. Дорожний проти Ріпи. Дорожний. Праворуч. Кобець. Солонина. Солонина. Солонина намагався знайти передачу з Дорожного, не вдалося. Ріпа. Воруч на Шрама, Шрам! Шамдан зреагував. Трошечки менше 2 хвилин залишається до завершення. Шрам. Фол. Фол зі сторони Аїму, третій командний фол. Ну, 6 фолів, я думаю, ми не побачимо до завершення другого тайму. Але тим не менш. Удар задорожнього влучив. Кидання задорожний. Удар. Ріпа. Рахунок стоїть 4-3. А їм знову виходить вперед. Ріпа. Праворуч. Знову пас. Знову праворуч. І паріновий удар кутовий. 10 секунд. Закидання, удар. Шамдан реагує.
Ригує, пані та панове, завершується перший тайм зустрічі між колективами. З індустріального маркетингу та чекпоінт 4-3 попереду АІМ. Ребята, уже начинаем. Красный. Пані та панове, розпочався. Розпочався у нас. Розпочався другий тайм. Зустрічі. Другий тайм. Зустрічі між колективами агентства індустріального маркетингу та чекпоінт і агентство індустріального маркетингу. Солонина. Кулик. Кидання. Аут. Снігур праворуч. Солонина. Задорожний. Тут кулик. Перший на підбиранні. Солонина. Солонина перший на підбиранні. Перехоплення і зараз виривається вперед. Вперед Степанюк, Шамдан. На кулика. Фол. Перший фол зі сторони чекпоінту. У другому таймі, звісно. Снігур. На Солонину. Солонина на кулика віддає, ні. Падіння. Задорожний. Задорожний, подивіться, як всіх проходить Задорожний. Понозі отримав. І це.
Нозі отримав Євген Задорожний, і будемо сподіватися, що з ним все буде в порядку. І удари цілонини. Готовий. Снігур. Снігур, солонина. Пані та панове, аут. Снігур на солонину. Солонина стійка! Я нагадую вам, що рахунок 4-3, а їм все ще попереду. Ріпа, праворуч. Пас від Шрама, солонина. Аут. І відкладений фол для агентства індустріального маркетингу. Фол. Жовта картка для Шевченка. Ріпа. Праворуч. Ріпа. Праворуч. Протилежний фланг. І спроба пройти тут кулик. Шамдан. Фол зі сторони Аїму. Віка! Ріпа. Ріпа праворуч. Кулик. Назад. І що тут буде? Буде удар, можливо, ні. Солонина. Солонина прокидає собі на хід. Солонина. Солонина вирішив пробити. Солонина. Зробив рахунок. 5-3. Солонина зробив рахунок 5-3. Чекпоінту. Чекпоінту треба думати. Чекпоінту треба думати. Нічого придумати, не знаю, що зможуть. 5 польових, завжди як варіант. Завжди варіант. Гаріпа. Ліворуч. Аут. Ріпа. Ріпа. На замикання. На замикання зараз не було В'ячеслава Ферука з закидання. Працювало Ферук. Ферук. Ферук фол зі сторони Аїму. Четвертий командний фол для Аїму. Скільки ж драми у нас тут, пані та панове? Скільки драми? Ріпа. Руслан, не було там. Ріпа біля м'яча. Ріпа. Дає під ліву ногу удар. Шамдан зафіксувати не зумів. Кобець на Щиріна. Щиріна копця проштовхує.
Аут. Ліпа праворуч. Аут. Шамдан зафіксував. Закидання на Слесарєва. Тут корпус. Тут корпус. Зі сторони Євгена Сологуба. Слесарєв. Пас назад. Задорожний. Задорожний з'явився. Снігур. Задорожний. Солонина. Знову Задорожний. Солонина. Солонина. Проходить свого опонента. Солонина. І Слесарєв. А рахунок стає 6-3. Ну і тепер підопічним Ріпи треба щось терміново робити. Праворуч. Шамдан. Перший на м'ячі. Солонина. Солонина. Солонина віддає праворуч на Слесарєва. Слесарєв. Аут. Снігур. Солонина. Задорожний. Пас назад на Солонину. Дивіться, чекпоінти треба терміново щось робити. Якщо вони забувають зараз четверте, я думаю, в принципі, можна без п'ятого польового, ну, якби, дограти далі. Але якщо вони ще протягом трьох хвилин чи двох хвилин не зб'ють четвертий, і будуть вперед, тоді, я думаю, п'ятий польовий – це останній вихід. Лина на Задорожнього. Задорожний. Слесарєв. Слесарєв іде вперед. Праворуч. Солонина. Солонина, Задорожний, Задорожний вривається! Тайм-аут для чекпоінту. Пані та панове, продовжилось у нас гра після тайм-ауту. Фол зі сторони Аїму. П'ятий командний фол. Ріпа. П'ять польових пішли. Ріпа. Назад. Солонина перехопив. Ні, не перехопив. П'ятою. Петенко. Задорожний. Задорожний на Солонину. Солонина. Солонина корпусом. Корпусом програв боротьбу. Шрам виніс. Шрамдан.
Солнина проти Ріпи. Наворуч. На дорожний. Знову по нозі отримав задорожний. Солнина. Праворуч. Задорожний. Центр. Агентство індустріального маркету зараз поснизнулося. Ріпа може цим скористатися. Ріпа! Удар! І як можна було не забити у цій ситуації? Закидання. Щирін. Щирін. Праворуч. Солонина. Робить рахунок 7-3. Артур. Артур, ти воротник сьогодні? Ну, я питаю. Тебе гетри є на штани натягнути? На штани? От тому що так не можна. Ну, типу, треба, щоб гетри були. Ріпа праворуч. Знову пас. І грав 5 польових. Грав 5 польових поки що. У чекпоінта виходить не найкращим чином. Ріпа. І забитого м'яча не було. Шрам. Праворуч. Ріпа. Ріпа назад. Аут. Кулик. Праворуч Снігур. Новий пас. Кулик. Вперед. Ріпа. Праворуч. Знову Ріпа. Знову праворуч. Ріпа. Праворуч. Катають, катають, катають чекпоінт. Опас. Ріпа. Ріпа прибрав на замасі. Удар. Не точно. Ще нового голкіпера, як я бачу, робить. Пробує АІ. П'ятенко. Ріпа назад. Ну. Назад. Кулик. Кулик буде пробивати, ні? Кулик дає праворуч. І на Шевченка не пройшла передача. Ну, кулик. Шрам навіть не повертається. Ріпа. Максим іде вперед. Праворуч. Ріпа. Знову серія передач. Знову Ріпа. Ріпа прибирає. Ріпа ліворуч і м'яч виходить в аут. Центр. Ріпа. І, ну, якщо таки не забувати вже, то про що може бути мова? Центр. Скидання. Кулик. Ріпа. Ріпа. Праворуч.
Аут. 5 хвилин. 5 хвилин залишається. Шрам. Воруч буде ще м'яч один. Ось вам і м'яч. Ось вам, власне кажучи, і м'яч. І тайм-аут для агентства індустріального маркетингу. Аут. Аут для чекпоинту. Центр. Ріпа. Ріпа назад. Знову ріпа. Аут. Щирін. Аут. Щирін. На Лисюка. Лисюк. Лисюк. Ріпа. Ріпа віддає вперед, і рахунок стає 5-7. Рахунок стає 5-7. Пані та панове, 8-5. 8-5. Назад. Зіткнення. Ріпа. Шостий фол. Ребят, все є, все записується в протоколі. Там просто табло іноді тупить. Ребят. Шрам. Зараз буде пробивати. Шрам. Кутовий. Не спромігся. Чекпоінт забити. Шостий м'яч. Здорожний. Лісовський. Солнина. Солнина. Задорожний винос м'яч в аут. Ліворуч. Знову пас. І ріпа. Ріпа на кутовий. Півтори хвилини. Зовсім трошечки. Зовсім трошечки у нас залишається. Шестиметровий удар для чекпоінту. І
6-8. 6-8, але два м'ячі чекпоінт не зможе забити за дві хвилини, я думаю. Я в цьому впевнений навіть. Солонина. Відібрали чекпоінт. Зараз м'яч непогано. Спроба пробити. Влучання в копця. Тут Солонина. Задорожний. Не перший на підборанні. Падіння. Чисто зіграно. 15 секунд. Пані та панове, завершується у нас. Ну, не завершується, якби прямий удар можна. І прямий удар. Прямий удар. Пані та панове, завершується. Зустріч між колективами агентства індустріального маркету та чекпоінт. 8-6 перемагає агентство індустріального маркету. Так а що ти не ліз через воду? Сюди ліз через. Да? Як на рінг, так. Да. Так можна? Нужно. Ого, браток, от це схема. Ти зараз завалиш цю конструкцію. Ні, так не вийде. Так в смислі не вийде? А? Да. В натурі. Ні, треба як-то по-другому. Як сюди забратися? Та блін, ну ребят, що ви думаєте? Та залізь так, чи ти не можеш так залізти? Да? Та не давай. Так, ти. Ти... А ти, так ти сюди залазиш. Да? Ти ж... Та стрьомно, браток. О. А не, нормально. О. Не, ну блін. Дуває, да, нормально. Ти може цю накидку дати? Ти утеплений, хорошо? Ти собі бери, спокійно. Головне не трусись. А що, ти нервничаєш? Ні, я не нервничаю. На нервничаю, все нормально Сань, а как фамилии мне их узнать?